Годинна операція, уламки в животі, чергове хірургічне втручання, аби врятувати життя військового. Десятий рік поспіль Костянтин оперує травмованих внаслідок російського вторгнення. Пригадує, було багато тяжких випадків. Найбільше ж запам'яталися поранені з Іловайського котла. Було тяжко, тому що дійсно була дуже така жахлива ситуація, коли привозили поранених на Уралах, КАМАЗах, без спеціального транспорту, без супроводу. Великі кількості, на жаль, коли ми їх приймали, то частина поранених були живі, а частина вже, на жаль, були мертві. Костянтин згадує роботу у відділенні під час проведення АТО. Тоді, каже, поранених доставляли на гелікоптерах по декілька разів на добу. Проте хірург встигав поспілкуватись з деякими бійцями. Був один поранений, який 5 діб самостійно виходив з оточення, самостійно виходив поранений і, слава Богу, вийшов, дістався до наших окопів, його до нас привезли. Да, він втратив кінцівку, він втратив там і інші органи, але він вижив і буде жити, розумієте? Понад 30 років разом із Костянтином працює завідувач хірургічного відділення Сергій. Пригадує, як доводилось разом проводити багатогодинні операції вдень та вночі. Хвилююся іноді, що в нього не вистачить сил. Але, слава Богу, вони поки що у нього є. Пишаюся тим, що у мене є така людина, що у мене є такий друг, що у мене є такий лікар. І якщо там я роблю десь 400-500 операцій за рік, то він робить їх десь 1000. Повномасштабну війну Костянтин зустрів вдома. Зранку 24 лютого, каже, прокинувся від вибухів, а за декілька годин вже оперував. Найбільше, пригадує, було пацієнтів з мінно-вибуховими та вогнепальними травмами. Каже, головна відмінність між 14 та 22 роками – кількість поранених. Разом із командою Костянтин робить усе, аби врятувати життя бійців. Наші проблеми, вони в нас є, на жаль, це і ненормальний робочий день, це багато праці, але я завжди кажу і собі, і колегам, і підлеглим, тобі важко, а ти згадай, як нашим хлопцям там на нулі. І зовсім тоді після цього становиться неважко. За час повномасштабного вторгнення Костянтин прооперував близько 3000 людей. Це, каже медичний директор Сергій, найбільше серед інших хірургів. Це людина, яка сьогодні своїм досвідом, своїми операціями всім вже розповіла, що краще, чим він, нікого немає. Коли не справляються бригади хірургів, він завжди приїжджає і допомагає робити все саме страшне. Костянтин каже, зараз кожен виборює незалежність України. І якщо військові це роблять автоматами і танками, то його зброя – щипці та скальпель. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро. Дякую.